Автобус на автопілоті запустили в іспанському місті Малага. Перешкоди й повороти на шляху система розпізнає за допомогою камер і сенсорів. Орієнтується на маршруті за GPS-навігатором. Рухається завдяки електродвигуну. Поки що транспорт на випробувальному терміні, тому страхує розумну машину водій. А пасажири можуть кататися безкоштовно до 13 березня. Водій постійно сидітиме за кермом на випадок аварії чи тих ситуацій, коли система автоматично не зможе впоратися. Але здебільшого автобус орієнтується на дорозі самостійно. Він поєднує інформацію з камер і дані з 3D-сенсорів. Усе це відображається і на внутрішньому моніторі для водія.